Зараз ми з вами знаходимося в урочищі Бичок. Це територія національного парку, який хочуть знищити для будівництва. На цих кадрах ми з вами бачимо автомобілі з тітушками, автомобілі наповнені людьми крепкої статури. Хорошо покривовлені. Салфетки в крові, закриті номера. Да. Алло. Что тут снимают? Убери камеру, пожалуйста. Вот, камеру убери! Я сказал. Руки! Я маю право, журналист. Это публичное место. А что она показывает? Камеру сейчас. Я ничего не собираюсь показывать. Что она на вас не висит? Повесь его. Я не замовязываю его вещи. Это заповедная зона. Это заповедная зона, так вы и вырубать собираетесь. Кого? Мы здесь стоим, отдыхаем. Мы стоим, отдыхаем. Это публичное место. Еще раз. Мы не пришли до вас додому. Я в публичном месте, согласно закону про журналистскую деятельность, имею право на съемку. Вот так вот номера снимают? Да, давайте звоним полицию и выясняем. Як ми бачимо, агресивні люди нападають. Знаєте, що по закону знімати це? По якому? По якому? По законі України, в якому ситуації? Я в Україні, а ви хто такий? Представтесь, будь ласка. Гражданин України. Я зрозумів. У вас які претензії? Ми журналісти в публічному місці, маємо право на зйомку. Ми ж не прийшли до вас додому. Будь ласка. Як ми бачимо, прикриттям цих тітушок займається поліція. От поліція стоїть.